час хайпу. Я знаю, що важна чий Крим. Якщо хтось думає, що тільки мене нагороджують, це неправда, тому що... Ну, хоч мене і осуждають... Жодних нагород. Да, після цього випуску буде літію і куча дерьма. Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. І сьогодні теревені про те, як блогери на здибанку ходили. О, прокинулись, можете написати нижче в коментарях, але ні. Я дочекалась, у мене є терпець, аби всі висловились. І поставити не крапку, а кому цій історії, так як ми ж маємо дочекатися того моменту після війни і розкриття усіх секретів. За що роздавалися відзнаки? Жодних нагород. Чому я знімаю цей випуск, незважаючи на те, що багато ЗМІ і блогерів його вже перетерли? Ну, так як у минулому відео я пожартувала про Іво Бобола. Я бачу, я це зразу відчув. Виявляється, що мої підписники взагалі не були в курсі скандалу. І натрапила на цікавий коментар про те, що манекен сприяла розвідці, я щось пропустила. Так, таке буває. І аби ви теж не пропустили, було в курсі інформаційного цунамі, тому вриваємось у героїв відзнак. Шлях би трафив до адреналіну моніторі. Що взагалі трапилося? Ну, за вихідні багато чого серйозного трапилося справді, але давайте на пазли розберемо ту легендарну зустріч. Зараз, власне, на своїх екранах ви і бачите той прийом, куди нас з вами не запросили. 3 березня – зустріч українських блогерів з радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Наголошую, без жодних нагород. Жодних нагород. Ні за яких обставин. Після опублікованих знімків сторіс в інстаграмі блогерів, ну, знали кого запрошувати, атмосфера в інтернеті розпалилася. Українці збиті з пантелику саме форматом зустрічі та запрошеними інфлюенсерами. Ну, судячи з пояснень, хотіла я краще, а трапилося як завжди. Третій раз повторю, тому що мені видається це важливо. Це дуже важливо. Жодних нагород не було. Але то вже не так важливо, якби не один невеличкий момент. Ніхто би не помітив цієї зустрічі з лідерами думок і не виникло б такого обурення, якби манекен, так, і зараз я не зійшла з глузду, була така персоналіті на цій зустрічі, не вирішила саме після неї похизуватися в інстаграмі відзнакою, яку ще отримала у 2022 році. Для чого? Та нехай спалахне скандал. Я би все ліпше зрозуміти по порядку, як все було. Чому саме ці блогери, за що роздавались нагороди, чому звучала російська та чи Крим? Crimea is Ukraine? Я знаю, що важна чий Крим. 3 березня Офіс президента вирішує зібрати інфлюенсерів, вони ж лідери думок, вони ж блогери, аби з ними побазікати про мотивацію українців. Ми ж недостатньо вмотивовані. Але місія з крахом провалюється. Єдине, що ґрунтовно засвоїлося, це тричі наголошувати про предмет зустрічі. Тому давайте все ж таки певні акценти розставлю, і тоді буде все зрозуміло. Перше, найголовніше. Жодних нагород, взагалі ніяких, жодних відзнак, нічого, і близько не було, і навіть думки не було про це, тому що це була зустріч не про відзнаки, а виключно про роз'яснення. Зараз перейдемо до другого пункту, але ще раз повторю, просто щоб десь зафіксувати, може десь на підсвідомості зафіксувати, тому що, будь ласка, це ж дуже просто перевіряється, хто, що і які нагороди колись десь у якихось відомствах отримував. Але між тим, на цій зустрічі жодних нагород, ні за яких обставин. Третій раз повторю, тому що мені видається це важливо, це дуже важливо, жодних нагород не було. Для допомоги в організації цієї зустрічі Офіс президента звертає до агентства, яке співпрацює з блогерами, яке делегувало туди усю свою тусовку. Ось так, зі знімального майданчика «Любов і блогери» в Офіс президента. Там ми бачимо Добриніна, Сашу Бо, яка всередині лютого проводила спеціальну розвідувальну операцію в Домініканні. Окрім неї, там побували Єлісєєва, Лесик, Притула, не Сережа, а Анна, Таня Парфільєва, Олександр Залізко. Це той самий хлопака, який оскандалився голодною тусівкою, але зараз дуже активно допомагає Збройним силам України і транслює через свою публічну сторінку події, які відбуваються в Україні. Була також присутня героїня усього скандалу Ксюша Манекен та частина блогерів, які приєдналися до зустрічі онлайн, в яких, думаю, після усього, що вибухнуло в мережі, з'явився привід для святкування
святкування, що не вдалося приєднатися офлайн. Ну і, звісно, як без директора тієї агенції, яка усіх зібрала. Дивіться, це була зустріч знайомства. Це не була зустріч визнання. Нам не вручали шоколадні медалі, нам не вручали ордени, про це у наступних сторіс, нам не вручали подяки. Це була зустріч знайомства. Я би розвінчити один із фейків, які з'явилися у ЗМІ, Квіткової там не було. Я не була вчора присутня на зустрічі з Подолюком. Я взагалі ніколи не була в офісі президента. Перше питання, довкола чого спалахнула лють у коментарях, чому Подоляк звертався російською до українських блогерів. Чесно говоря, в цей момент я так зрозумів, що ці люди, які у нас повертаються в Україну, які все одно знаходяться в Києві, ну, вони, звісно, великі молодці, з великим серцем ребята. Хочу зазначити, що на зустрічі не звучала виключно російська. Там був певний мікс мов – українська та російська. І це дуже просто. Тоді ти в цьому колективі приходиш і починаєш хейтити тебе. Чому не державною? Чому не українською? Чому не російською? Чи там не вірменською? Не китайською? Да. І в тебе немає аргументів сказати, дивіться, так я просто продаю свою індивідуальність. Певне, така пропрацьовка роботи з аудиторією. До блогера, який спілкується українською, говоримо українською, до блогера Ксюша Манекен говоримо російською. Та як виключно у неї з'явилися відео-сторіс із Подоляком, де він говорить російською. У решти україномовних блогерів були викладені історії, де Подоляк говорить українською. І все. І ми будемо мати цю проблему постійно. Це буде не мова, це буде щось інше, коли буде колектив пресувати індивідумів. Так, певно, і справді неважливо, коли ти натрапляєш в час повномасштабної війни в Україні на відео панянки із Одеси, де вона обзиває українську мову колхозом. Ну, я так розумію, що ви приїжджі всі рази по-українськи розмовляють. Ні, нас... ви не правильно розумієте. Правильно розумієте. Дякую. Тим більше, не важливо, українському, українському. Важно, дякую вам. Ой, починається важно, господи. Нічого не важно. Але ж як? Що вона каже робити? Ми ж молодіж, так? Тому у нас привичка, що рублі, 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 це на нашій землі були вже судді. От дідова, праві, до лісу. Чому український, не український, как бы, я теж не розумію. Тому що я всю життя розмовляю по-русски, і мені странно, коли ми спросили, що ви приїжджі, дівчатки, одесити всю життя розмовляли по-русски. Ми ж розмовляємо по-одесски, русські на Росії. А зараз ми приходимо. Діла не в этом, ну якщо ти молодіж, це ж не модно, даже дівчатки. Я не ти, а ви, як і ви. Хорошо, ви. Ви молодіж, а я сумніваюсь. Молоді наші, я знаю свою тусовку, у нас ніхто не розмовляє так. У нас це либо Николаєв, можливо, так. Ви приїжджі, чому вирішили? Тому що наша молодіж не розмовляє в Одесі. Ну, ми теж раніше спілкувалися на російській, так? Дівчатки, ну ні, ну що ви прямо приобулись, так не скажіть, ну це видно. Свідома наша. Прямо, що ми розмовляємо на... Змінюватися. І що ви, ну що ви з пацанами так от зустрічаєтесь? Я хочу тебе, ну ти жінка. Мова – це важливо. Тим паче, коли Офіс Президента вирішив вже зробити таку зустріч інфлюенсерів, лідерів думок, то чому би тим лідерам думок, які продовжують говорити російською, не донести, що варто мотивувати українців переходити на українську, аби змінювати наше суспільство? Чи це ті блогери, які в перші дні повномасштабного вторгнення перебували в режимі очікування? Запутався. А кого ж підтримувати? Україну чи Росію? Чи взагалі неважливо, аби люди і справді були живими? Так, ми і справді хочемо, аби всі були живими. Але після того всього жахіття, який зробили російські солдати, як можна взагалі говорити цією мовою? Друге питання, яке обурило українців, а що за блогерів ви взагалі запросили? І прилетіло їм за Олену Мандзюк, блогерку з Хмельницького, чоловік якої сьогодні служить в Збройних силах України. Олена за час повномасштабного вторгнення активно волонтерить, сама безпосередньо возить в гарячі точки гуманітарну допомогу та збирає донати на купівлю різноманітних засобів для військових. Я не говорю, що на цій зустрічі не було тих блогерів, які активно допомагають Збройним силам, але на такі претензії ображених блогерів. Бо бачу, що деякі блогери образились. Дивіться. Ця людина, яка допомагала складати список запрошених гостей, пояснює, що ви могли би просто запитати, а як потрапити на цю зустріч? Ну і справді, Євгене, яка складна формула? Кум брата, брата кум. Зустріч, знайомство.
з тією кількістю людей, яка помістилась в цей кабінет. Here we go! Будь-яка дія, яку ви робите під час війни, повинна супроводжуватись питанням, як це допомагає перемозі. Ваші вчорашні сторіс ніяк перемозі не допомогли. Не відповідає сподіванням? Не бачу проблеми в тому, аби не нагадати жодних нагород. Ніякі нагороди блогерам не вручали. Українці, звісно, запропонували свою допомогу в організації майбутніх таких мотиваційних зустрічей. І аби запросили туди військових та поговорили із ними про мотивацію до життя під час війни. Як втримати стійкість і не впасти в депресію? Як зберегти себе при нелюдських обставинах навколо? Я говорила з такими військовими, і справді вони ще та мотиваційна сила, як зберігати силу духу і гумор під час усього жахіття, яке ти бачиш на передку, на нулі, на фронті, в Бахмуті. Третє, і це найбільша критика, яка обиває усю зустріч, відзнака. Нагороди, які чекають сотні дружин, військових, діти, родичі, для цього створюючи петиції. Коли в Бахмуті на нулі гинуть 21-річні справді розвідниці, а тут в інстаграмі хтось хизується медалькою. Ну, ми пам'ятаємо, жодних нагород. І тому повторюсь, ніяких нагород. І справді, 3 березня на Здибинці із блогерами не роздавалися жодні відзнаки. Але чому саме зараз фотографія з надписом «Вот так вийшла» опублікувала Ксюша Менекен відразу після зустрічі, невідомо. Певне, ми і справді чогось не розуміємо, і це вже почалася інформаційна війна проти ворога. Я розумію цю метафору. Але подробиці, за яких обставин вона була відзначена такою нагородою, пообіцяли розповісти вже по завершенню війни. Тобто розвідка триває. Раніше таке пояснення не розголошення блекбоксу. Тут хто зна, хто зна. Ми чули від Ігоря Лаченкова, який теж отримав нагороду другого ступеня з рук Буданова, але пізніше, аніж Ксюша Манекен. Ну, якщо хтось думає, що тільки мене нагороджують, ну це неправда, тому що, ну, якщо ви за мною слідкуєте, ви це побачили, це не означає те, що тільки мене. Хто така Ксюша Манекен, то вона не просто інфлюенсерка, а це дівчина, яка з 19 до 22 займалася ескортом. І цього не приховує. Мені було 19 років. И тут тебе предлагают легкие деньги. Ты просто не подумала? Да, я в принципе, то есть я для себя понимала, что для меня это не несет каких-то серьезных последствий, да, там, в плане... Ну, кроме осуждения. Да, осуждения. Это, что бы я ни сделала сейчас, найдется человек, который скажет, машину купила, ти на нее нас... Ми то, звісно, не збираємось наліплювати будь-які ярлики. Вона і так все прекрасно розуміє. Я, що чесно, навіть не хочу знати подробиці і представляти собі, у чому полягала суть цієї розвідки. Але, як то кажуть, на війні усі методи добрі. І класно, що є такі люди, які можуть у цьому допомогти. Але якщо ми маємо дізнатися все після війни, то чому собі відмовляти у такому задоволенні? Дочекаємось. І коли буде перемога, що буде постійно це питання, але це не наша там, не наш прикол, не наш якогось там бздик, я не знаю. Це саме для військової безпеки, чим менше знає ворог, і ти можеш вести його в оману, тим краще. І коли цю відзнаку, яка, власне, і наробила чималого шелесту в ЗМІ, яку Ксенія отримала ще ген-ген коли, 13 жовтня 2022 року, тут потрібно бути пильним і дивитися на дати, за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня, то є два прекрасних пояснення від військового. Це нагорода не за службу і то не орден героя. Цілком цю відзнаку може отримати і ескортниця. І шлях, який вона подолала до отримання інформації для ГУР, я волію цього не знати. І найголовніший меседж, на якому і наголосив цей же військовий, що не варто ставити на одну полицю орден за мужність та заохочувальну відзнаку ГУР. Це недоречно. І давайте послухаємо, що, власне, про нагороди і говорить Лаченков, який теж отримав цей другий ступень. Звісно, як будь-яку людину мотивую, звісно, приємно, але не якийсь там супер-вау-ефект. Насправді, я спілкувався з багатьма людьми, з військовими, і не тільки, там, з героями України, там, з різними людьми. Чи ці нагороди дають якийсь вау-ефект? Ні.
Але є велика прірва у тому, а чи знаєте, кому ви ці відзнаки видаєте? Та як проти саме цієї блогерки? Гра її архівне минуле. Так, таке нагородження, звісно, не вподобав собі полковник Збройних сил України Анатолій Штефан, який обурився, що багато блогерів-мільйонників 8 років жили у позиції «Ми за мир» і неважливо, чий Крим. Так, це слова тієї ж Ксенії Манекен, яка з другим ступенем за сприяння воєнній розвідці України, яка 2015 року була зовсім не проти анексії Криму, ще у тій ситуації шукала плюси і мінуси і знайшла виключно плюси. Для інфлюенсерки, звісно, не вперше виправдовуватися словами «ну, не подумала», «не зважайте» і взагалі ви навіть не тямите, що твориться у моїй чарівній коробці. Це вона говорила за ескорт. І просто от я, коли дивлюся на все це зі сторони, мені становиться печально. Але сьогодні за Крим говорить взагалі Порошенко мене обмежував у інформації. От лично я не розуміла, що відбувається на самом ділі. Я не тямала, що коїться. Ну як, ти тямала? Ти говорила, що у Криму все прекрасно, там купа плюсів, менше мінусів, анексія так анексія, миром-мир. Тогда, в 2015 году, у власти был Порошенко. И, к сожалению, таким количеством информации, как сейчас, мне кажется, никто не обладал. Ну, я так точно. Не було такого кількості телеграм-пабліків. Але в коментарях у Ксенії в українці в ліпша пам'ять, і вони не проти їй нагадати слова у перші дні повномасштабного вторгнення, де вона писала у своєму інстаграмі, що «какая разниця на якому язикі?» і про патріотизм, який проявляється, і тут взагалі нонсенс у тому, що ти виносиш сміття в смітник, а не під ноги. І це до вашої уваги мудрість від блогерки, для якої мова досі не має значення, яка у своєму російськомовному інстаграмі вкладає шмат, де Подоляк говорить саме російською, хоча й звучала українська на цій зустрічі. Яка геніальна пропрацьовка аудиторії. Оце, я розумію, змотивував блогерів впливати на українців. Яких висновків дійшла блогерка після того, що на неї полилось? Крим – це Україна. Алілуя, Ксенія визнала це. Ну, а хіба що змінилося за усі ці роки? Та ще багато вибачень, і усе звучить російською. На мовному питанні просто бездна. І під останнім дописом три коротких слова. Російською, але я переклала. Все бачу, розумію, визнаю. Ну, що поробиш? Невеличка недоопрацьовка. Не так сталося, як гадалося. Але давайте собі представимо на секунду. А якби зустріч провели не публічно, за закритими дверима і не висвітлювали все в Інстаграм, ну, невже це для блогерів було би не так цікавезно не похизуватися на усю свою мільйонну аудиторію, що вони побували в офісі президента? Нарядилися ж не дарма. А вам величезне дякую, що ви дочекалися цей випуск про здибанку блогерів, додивилися це відео до кінця. Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях. Давайте перетирати все те, що коїлося останні дні. І величезне дякую моїм підписникам, які запропонували мені подарувати бавовну. Так, один підписник це і зробив, і на сьогодні позаду мене є справжня бавовна. Ще одна підписниця, вона з Донецька, зараз я би хотіла зачитати її повідомлення мені в Інстаграм. В останньому відео ви казали, що вибігали, аби купити собі бавовну. А я хочу подарувати вам прикраси з бавовною. Я ювелір з Донецька, зараз Гостомеля. Мене звуть Титова Катерина. Буду рада, якщо щось сподобається. Тут і сережки, і підвіска, і каблучка, і ще багато чого цікавого у неї на сторінці в Інстаграмі. Я обов'язково внизу в описі під відео залишаю посилання на цього ювеліра з Донецька сьогодні з Гостомеля. Якщо ви хочете зробити приємне своїй дівчині, мамі і подарувати прикрасу із бавовною, сережки, каблучка, підвіска, то обов'язково шукайте нижче в описі під відео. Я вдячна усім за увагу, вдячна, що ви хочете робити приємне, крутесно, що українці залишаються далі разом, разом до перемоги. Дякую всім за увагу, дякую нашим Збройним силам України, дякую, що ви мені пишете, дякую за підтримку, дякую за те, що підписуєтеся, залишайте вподобайки і дякую за усі коментарі. Найбільше, звичайно, до душі, до серця коментарі від військових, які на сьогодні служать в Збройних силах України. Дякую вам за все, дякую за те, що оберігаєте нашу землю, оберігаєте наше майбутнє.
як же хочеться, аби ця війна закінчилась. Закінчилось це усе жахіття, і усі повернулись додому живими та здоровими.